петь профессионально не пела, в школе не занималась, нигде ничего абсолютно. Дома на караоке, на 30 лет параллельно. С тех пор решили, что мы уже певица, что мы уже звезда, да, что мы уже можем. Муж на работу, це встає пол шестого, да? Я в п'ять стою. Тормозочок приготовила, туди-сюди, він почала на роботу, я пішла виганяти худобу до річки. Тут і маню, на воді. Я прийшла там, я повинна поспати, віддихнути. Ні, думаю, треба мені трошки повирощати, а тоді вже вирубиться. Ну, а ви на мандоліні? А бабушка типа на барабанах. Ей, галтерка, пиці просидають. Від завзятих Катиних виспівів втомилися всі родичі. Тож, аби влаштувати собі хоч день тиші, відрядили жінку на X-Factor. І делегували чоловіка з донькою проконтролювати, аби Катя сьогодні обов'язково виступила. Я потопала. Здравствуйте, проходите. Здравствуйте. Давайте знакомиться. Давайте. Екатерина. Катюш. Да. Как настроение? Ну, настроение, конечно, бодрое, но сильно мандражирую. Сильно в разные стороны. Капитан. Что будем делать? Мы будем делать. Мы будем брать себя в руки, настраивать, чтобы поддержка меня настроила, и почешем на сцену и дадим джазу. Все, что мы будем делать. Катюшенька, а мне нравится так твое настроение. Угу. Потрясающе. Я вот такая. Яка, ну яка. Я такая симпатична, энергійна. Як весна. Як весна? Да, а да. Чому як весна? То, що весна – це молодость, красота, оживається вона. Кать, а я думаю, що весна завжди може бути в душі. І не має значення, скільки тобі років. Да. Якщо ти відчуваєш щось всередині? Я з вами согласна. Ти відчуваєш? Звісно. Так давай з весною так. Огонь, да? Зробимо їх. Звісно, зробимо. Прошу. Здравствуйте, добрый день. Здравствуйте. Як вас звати? Катерина. Катя, ви звідки? Донецька область, Артемовський район. Село. Село! Привіт селу від села. Село Федоров. Парева. Я вирішила спробувати себе, тому що, ну, як би, да, дома співаємо, да, ну, хто нас чує? Що, секунду, що не співаємо? Що ви співаєте вдома? Ну, караоке ми дома співаємо, да. Хорошо, з ким співаєте? Ну, самі, більше ніхто такий гарластий не вдасться, ну, да, тільки я. Тобто ти співаєш сама, горланиш в караоке? Так, да, я випроваджаю дитину в школу, чоловіка на роботу, а сама беру мікрофон і поїхали. Закриваєш вікна, щоб не чули? Закриваю вікна, ну це не допомагає, вікна треба вже міняти. Ай, молодець. Що співаєш сьогодні нам? Ну, хочу попробувати Аллу Пугачову, я пою. Давай, плющ сусідова, давай. Она посмотрела из-под лоба. Где фонограмма? Я думаю, что она может и микрофоном метнуть. Я под стол. Что смогла я, отдала тебе любовь. Ты все взяла, ну что ж, изволь. А мне оставь хотя бы боль. Осенний вздох стучит в виски, а впереди
Зима, зима, и от тоски щемит в груди. Я в любви хочу успеть, да не сказать. Нет, не сказать, а просто спеть. Спеть. Ничего я не жду, миг тема. У любви на виду, под прицелом. У судьбы на краю, в зимнем поле. Все стою и пою, я от боли. От боли я пою. Люблю. Тайный знак в моей судьбе, о чем бы я ни пела, все лишь о тебе. Хотя бы раз еще успеть, да не сказать. Нет, не сказать, а просто спеть, спеть. Вам є чим пишатися, насправді. Спасибо. Боже, у мене таке враження, що в неї сльози на очах. Катя, спасибо большое. Медсестра вищої категорії уколола нам в вену адреналін. Бери своїх курей, коров і в тренувальний табір. У тебе 4 так. Спасибо, спасибо. Вообще, я и так верю. По-настоящему, да. Настоящий. Молодец! Спасибо.
Боже! Катя, трохи не рознесла просто всю сцену нам. Своєю ядерною енергією. Катюшечка, Боже, яка молодиця. Ой, просто пишаюсь тобою, пишаюсь. Умничка, умничка, умничка. Боже, Катя, ну так ти кльова така. Я закриваюся і поїду на караоке. Прикольно? Прикольно, да. Боюсь, ее караоке будет пылить ценное количество времени дома. Хорошая девушка. Катя, ты что, ты крута. Слухай, ты спеваешь так, что у нас трохи тут лампочки все не полопались. Спасибо. Умничка. Оксана Михайловна, можно с вами сфотографироваться? Можно, без Михайловны можно. Мне что, она уже не поверит, что с Федоровкой это приперлась аж сюда. Молодец, приперлась, ты знаешь, дуже за адресу, Катя. Ой, я в ужасе. Хочу тебе сказать, что просто... Ну, нічого, так? Все, все. Умничка, умничка, молодець. Круто. Так ти не я не буду, а тут...